Крадіжки, пограбування, пожежі, повені, курйозні моменти, вдачі і провали поліції, зухвалі злочини та інколи феєричні затримання. Надзвичайні події, що супроводжують українців щодня. І про тих, хто став учасниками подібних історій, далі. Розпочну з неймовірної історії порятунку з Києва. Поліцейські отримали моторошне повідомлення від жінки. Вона заявила, що її дворічна донька втопилася в басейні. На місце одразу вирушив екіпаж, та коли патрульні приїхали, побачили, що дитина лежить на траві, а мати робить їй непрямий масаж серця. Поліцейські одразу кинулися на допомогу, і, на щастя, дитина почала дихати. Кадри з нагрудних камер поліцейських – це просто оголений нерв. Погляньте. Скорее, пожалуйста! Боже мой, боже мой, боже мой! Стоп! Дихай, дихай! Дихай, дихай! Зайчику, зайчику, так! На бочок, на бочок, на бочок! Дихай, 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 дихай! Не, я помню, вроде щось є. Вона останніх 5 хвилин так лежала на боковому положенні і це все виплювувала. Напевне, зусилля матері були недаремними, а поліцейські допомогли стабілізувати стан дитини, повернувши її на бік. Дівчинку, звісно, повезли до лікарні. Марго, все хорошо. Саме цей патруль і виїжджав на виклик. Керівництво пообіцяло їх відзначити. Здоров'ям дитини опікуються лікарі. Далі залишається два відкритих питання. Як малу недогледіли і чи будуть поліцейські розпочинати провадження проти матері через недогляд дитини, який ледь не закінчився трагедією. Далі ще одна історія порятунку, теж з Києва. Цього разу патрульні рятували жінку від самогубства. Інформацію про киянку, яка збирається стрибнути з 9-го поверху, поліцейські отримали патрулюючи Оболонський район. Відбулося все на вулиці Олександра Архипенка. По приїзду свідки розповіли, що жінка сиділа на підвіконні і щось голосно кричала. Патрульні піднялися до вказаної квартири. Двері були не зачинені. Всередині вони дійсно побачили панянку, яка сиділа на підвіконні ногами назовні. Спробували поговорити, але з перших слів стало зрозуміло, що жінка не в собі. Далі без коментарів. Є хтось? Є, є. А можна вас на минуточку? Здрасте. Не слышно, не слышно. Здрасте. Здрасте. Стань, пожалуйста, сюда. Не, сюда не стань. Отойди, отойди. Хорошо. Отойди, боюсь тебя. Завтра как зовут тебя? Дима. Дима, завтра? Не, не завтра. Будет у нас новый полицейский, и ты тоже. Как зовут? Виталий. Здравствуйте. Я так зрозумів, що поліцейський під приводом рукостискання для привітання схопив жінку і просто стягнув з вікна. Далі відео немає, але патрульні кажуть, що вона продовжила кричати і вириватися. Тому на місце викликали спецбригаду медиків саме для таких буйних клієнтів і забрали жінку до лікарні. Думаю, все ж таки, коли вона прийде в себе, подякує патрульним, що завадили їй звести рахунки з життям. Далі до Одеси. Тут, та власне, як і по всій країні, поліцейські проводять таке собі символічне прибирання вулиць. Чому проводжу таку аналогію? А тому, що вулиці від сміття скільки не прибирай, воно з'явиться знову. Те ж саме схоже і з розповсюдженням наркотиків через закладки. Чергового такого посильного і затримали. Помітили його на схилах Аркадії, де хлопець, а закладнику всього 18, залишав товар. Затримали його швидко, без проблем. Від скоєного молодик не відхрещувався, розповів і як розкладав, і де брав товар. По склону в зеленій зоні, там ми називаємо траса дороги. Був замечен тренував поліцейський. Де утро забирали клад, давно не в тому ж місці, і розважував це по району. Розповсюджував, за даними поліції, хлопець амфетамін. Поліцейські вилучили зі схованок та рюкзака молодика майже 20 пакуночків із порошкоподібною сумішю, а також телефон з адресами локацій та їх схорону. Хоча поліцейські майже на 100% впевнені в тому, що це амфетамін, оголосити підозру хлопцю вони зможуть лише після проведення експертизи. Залишаємося в Одесі, тут ще трапилася моторошна історія. На пляжі потонув чоловік. Інформацію про 83-річного пенсіонера рятувальники отримали близько 9 ранку. Тіло загиблого витягли на берег, втім поки його забирали, відпочивальники навколо продовжували купатися і старанно робили вигляд, що не помічають загиблого. Ще один випадок з одеських пляжів. Тут, що називається, фізика зіграла злий жарт з відпочивальниками, які облаштували кемпінг на узбережжі. На відео
Вони зняли попередньо приватний гелікоптер, який йшов на посадку на схил. Спочатку вони думали, що апарат падає, але потім було вже не до роздумів. Довелося ухилятися від палаток і навісів, які потоками вітру з-під гвинтів вертольоту повиривало, і вони полетіли просто в людей. Може, треба уходити? Розумію коментарі жінки, мало хто б зрадів такому візиту, втім ніхто не постраждав, пілоти, до яких після посадки побігли відпочивальники, тільки розвели руками, мовляв, нічого зробити не могли. Відшкодовувати збитки за порвані намети, каже авторка відео, ніхто не збирається, втім заяву до поліції, аби справу розслідували правоохоронці, писати попередньо теж ніхто не буде. Як бачите, в житті буває всяке. Я ж вірю, що усі причини подій встановлять, всі факти перевірять. Де треба, покарають винних. При цьому хочеться, або раптом не покарали, ні в чому невинних людей.